Вітаю! Мене звати Євген Клопотенко, і це новорічні рецепти від програми «Енеїда». Свято вже ось-ось настане, а це означає, що ваші домівки наповняться веселим галасом ваших близьких, а стіл має наповнитись чимось вишуканим та незвичайним. І страва, яку ми зараз приготуємо, саме така. Але найголовніше – це те, що на неї не потрібно витрачати дуже багато грошей, а її рецепт дуже простий. Словом, це ідеальний новорічний делікатес, який має назву «Закуска з оливок та кіль». Якщо ви готові, тоді починаємо. Для її приготування нам потрібні оливки, маслини, кілька, сіль та оливкова олія. Якщо немає оливкової олії, її можна замінити на звичайну соняшникову. Дуже мало інгредієнтів, але, як завжди, все буде дуже смачно. З самого початку ми візьмемо блендер та поєднаємо в ньому зелені оливки. До них додамо чорні маслини. А також додамо кільку. Я вже її почистив. Додаємо приблизно такі гарні 3 столові ложки. Ось так. Я взяв найзвичайнісіньку кільку. Я коли придумував цей рецепт, я думав про звичайний бутерброд зі шпротами. Я знаю, коли готують шпроти, вони до них додають рідкий дим, і це не дуже корисно. А кілька, вона корисна, вона смачна, і вона недорого коштує. Це дуже важливо. Тому ми поєднуємо ці 3 інгредієнти в блендері. Якщо у вас немає блендера, можна використовувати звичайну м'ясорубку. Додаємо дрібку солі, але не дуже багато. А також додаємо оливкову олію. Якщо немає оливкової олії, додаємо звичайну соняшникову. Ось і все. Як я й обіцяв, все просто, смачно та вишукано. Далі беремо блендер та будемо все взбивати. Ось таким чином у нас вийшла дуже ніжна структура та дуже класний смак. Тепер беремо якусь гарну ємність, у мене є ось така. Перекладаємо до ємності цю закуску. Ось так. Тепер до закуски додаємо трішки зелені. Ось так. Трішки кучерявої петрушки для кольору. Але можна і без неї. Ось таким чином у нас вийшла дуже проста і в той час дуже смачна страва. На перший погляд страва дуже швидко готується. Я впевнений, що ви будете трішки здивовані, чому ми так швидко приготували. Але я вважаю, що на Новий рік потрібно витрачати не дуже багато часу на приготування страв. Краще проведіть цей час з родиною. Ось таким чином ми намащуємо закуску. Тепер можемо куштувати. Має такий, наче, на перший погляд, дуже простий смак, тому що оливки, маслини нічим не здивуєш. Але завдяки кільці ця страва стає дуже незвичайною. За кордоном в Італії або Греції використовують анчоуси. Ну, анчоуси, вони досить дорогі в магазині. Але насправді анчоуси за своєю структурою дуже схожі на звичайну кільку. Тому якщо ви інколи бачите в рецептах, що вам радять, візьміть анчоуси. Ви можете з легкістю їх замінити на кільку, і у вас вийде страва не менш смачною. Інколи буває так, що кілька залишається, і ви не знаєте, що з нею робити. Кільку з легкістю можна поєднувати з маслинами та оливками, але ви можете поєднати разом з цибулею, з яблуками. Це також буде дуже гарна закуска. Якщо візьмете звичайний сир, кисломолочний сир, додасте трішки кільки і трішки яблук, це буде щось схоже на фаршмак, але ні. Таким чином, кілька, вона дає кожній страві свій рибний аромат. Тому ви з легкістю можете додавати кільку до різних закусок та намазок. Наприклад, якщо після приготування вінегрету у вас лишився запечений буряк, візьміть його і поєднайте з кількою. Перебийте на блендері до однорідної маси, і у вас буде дуже гарна українська закуска з буряку та кільки. Ця страва може зберігатися в холодильнику у вас до 10 днів. Тому якщо ви приготували дуже багато на Новий рік, то на Різдво ви також можете їсти цю смачну закуску. І пам'ятайте, з яким столом Новий рік зустрінеш, з таким настроєм його і проведеш. З Новим роком, до зустрічі!